Щоб детальніше розібратися в цій ситуації, до нас в студію підключимо Катерину Будко, голову громадської ради при Національному агентстві запобігання корупції Всеукраїнського об'єднання «Автомайдан». Пані Катерино, вітаємо вас. Доброго дня. На жаль, бачимо, що це вже далеко не перший зруйнований, або, так би мовити, коли були підпали, да, тиждень ще тому на подолі іншого історичного будинку. Бачимо, що така ж доля спіткала і от вчорашній будинок по вулиці Ярославській, 13Б. Скажіть, все-таки, чи знаєте ви, чи були дозволи, наприклад, від благоустрою, від Міністерства культури саме на знесення цієї історичної садиби? З того, що мені відомо, дозволу на знесення, на демонтаж не було ні від кого взагалі. Був дозвіл, і він є чинний, від Міністерства культури на реконструкцію даної будівлі. І затверджений проєкт, який він затверджений, я не знаю, як він виглядає, цього клубного будинку, який планує забити власник. Тобто є дозвіл на реконструкцію, але в жодному разі реконструкція не може включати в себе знесення під ноль цього 200-річного будинку. Немає дозволу і не було дозволу благоустрою, тому що насправді, коли демонтували цей будинок, там навіть можна було на паркані побачити припис благоустрою, який так і залишився висіти від 1 серпня, про те, що вони мають демонтувати цей паркан, і відповідно жодного дозволу на проведення якихось будівельних робіт у них немає. І на це був висів припис. Його було складно не побачити, тому що він висів прямо у них на паркані. Власне, також не було дозволу департаменту культурної спадщини на демонтаж цієї будівлі, тому однозначно, що ті дозволи, які були, ті дозволи, якими вони прикриваються, вони в жодному разі не дозволяли ось так брутально і просто зруйнувати історичний будинок. Буквально 4 дні до того, от якраз звели оцей будівельний паркан, було усвідомлення того, що, скоріш за все, цей будинок хочуть демонтувати. Все-таки от така поспішка з боку забудовників, власника будинку, що от в один момент, просто рано зранку, почали зносити цей будинок. На вашу думку, чим воно викликано? Все-таки власник розумів, що дії незаконні і, можливо, суспільний розголос все-таки зупинить цю ситуацію? Чи дійсно от так збіг, що от саме в цей момент дуже швидко вирішили прибрати історичну будівлю? Я абсолютно переконана і впевнена, що оцей поспіх почати демонтаж о 5 ранку з початком комендантської години чи навіть раніше, він був саме пов'язаний з тим, щоб не можна не було жодного опору цієї події, цьому демонтажу від активістів, сусідів і всіх інших. Насправді, з ними о 5 ранку також приїхала один автомобіль поліції, і є в мене дуже багато питань до Національної поліції, тому що цей автомобіль приїхав, щоб забезпечити безперешкодний демонтаж цього будинку, хоча жодного дозволу на цей демонтаж не було. І як управління, керівництво Національної поліції могло відправити туди екіпаж, не запитавши благоустрою, чи є такий дозвіл? Ну, це велике питання, як вони приїхали і чому вони весь час, по суті, там знаходились для забезпечення цього порядку. І, відповідно, так, саме цей початок в 5 ранку, при тому, що дуже швидко почався цей демонтаж, і коли я підходила до будинку, не було ще й 9-ї, але, по суті, будинок вже був фактично повністю зруйнований. Тому, фактично, ці сусіди, які перші вибігли, часу було дуже мало і було очевидно, що якось зупинити і протидіяти цьому не можна було. Більше того, коли приїхали вже десь ближче до 10-ї представники благоустрою і ще один наряд поліції, які почали фіксувати злочин, по суті, робота крана не зупинилася ні на секунду. Він так само продовжував демонтаж, попри те, що ходив благоустрій, ходила поліція, розмовляли, що цього не можна робити, розмовляли з юристами їхніми, забудовниками, але нічого не допомагало, і паралельно з цими розмовами будинок знищували і продовжували знищувати. Пані Катерино, я вас попрошу лишатися з нами. З нами зараз в студії Андрій Кучер. Пане Андрію, я от хочу вас запитати, як ви думаєте, в чому от
проблема цієї всієї ситуації, чому все ж таки, яка головна причина, чому так сталося, і як ви думаєте, невже от те, про що казала пані Катерина, опір сусідів і активістів, це єдине, що могло зупинити ось те, що коїться на Подолі? Ну, бачите, не зупиняє, тому що, чому ви мене питаєте, бо ну, причина – злочинна влада, що тут можна ще сказати? Кожна третя гривня в бюджет у Києві – це корупційна гривня. Що ви хочете, коли ми говоримо ну, про клубний будинок? Ви серйозно? Хтось з вас знає чи чув про дефіцит в Києві клубних будинків? Зате дефіцит історичних будівель в Києві колосальний. Ви подивіться на той нещасний Подол. Туди заїжджаєш, це якийсь спальний район, там 26-поверхівки. Про що ви говорите? Це вже не історична частина міста, і Київ втрачає свою історичність. Якщо комусь це не доходить, а особливо я маю на увазі місцевих депутатів, там, мера і так далі, ну що ми з цим можемо зробити? Тільки брати, об'єднатися і виходити. Чому так відбувається о 5-й ранку? Це вже ж не перше так. Ви згадайте ринки, які зносили, в тому числі на Харківській. Це ж все ж робилося так, щоб ніхто й не підійти не зміг. А як забудовували осокорки? Та ж сама історія. Робилося тітушками з побиттям громадськості. Тому тут така ситуація, що злочинна влада. Іншого тут причини бути не може. Але я нагадаю, що це зараз вони цим користуються. Поки всі адекватні хлопці і всі, хто може, вони зараз на нулі. Але ну, треба пам'ятати про те, що ці хлопці повернуться. І потім буде відповідати Віталій Володимирович разом зі своїми посіпаками. Або він сліпий, або в мене іншого питання немає. Чому забудовується так хаотично історична частина Києва? І нам, нашим дітям, нічого показати, окрім цих абсолютно нереальних і абсолютно безвкусних багатоповерхівок. Ну, вибачте, дуже емоційне питання для мене. Пані Катерино, на жаль, ми знаємо про те, що саме ця садиба, вона не мала пам'ятки, не мала саме якогось статусу пам'ятки історії. Так вийшло, що за державні кошти в 2015 році все ж таки цю пам'ятку намагалися дослідити, намагалися внести її в реєстр, але це зроблено не було. Невже дійсно ті будинки, які не мають охоронного статусу, але мають історичне значення – давайте все-таки ви також нагадаєте глядачам про те, яке саме історичне значення має ця будівля. Невже вони не захищені? Чи все ж таки є певний закон, який їх захищає? Ну, спершу так, будівля є історична, вона побудована в 1811 році після великої пожежі, яка спалила до тла майже весь Поділ. І фактично є однією з найстаріших і точно найстарішою дерев'яною будівлею, яка є на Подолі, відповідно, фактично в Києві. Так, ця будівля не мала статусу, і вона не мала статусу по суті по одній простій причині, колись ще багато років тому, ще за часів Януковича чи не раніше, величезна кількість історичних будинків, які були в реєстрі пам'ятник, вони просто звідти були виключені. І після цього, уже після Революції Гідності, потроху почали аналізувати, включати в нововиявлені пам'ятники архітектури. І ось ця будівля, вона також претендувала на те, щоб отримати статус нововиявленої пам'ятки, і тоді вона мала охоронний статус. Але, на жаль, з 2015 року керівництво зараз уже екс-керівництво Департаменту культурної спадщини, вони повністю ігнорували запис цієї будівлі, надання їй статусу, затримувалися цим. Ну і безпосередньо зараз ми маємо ситуацію, коли вже нічому давати статус пам'ятки. І насправді це є величезна проблема в Києві, в тому, що велика кількість будівель, історичних будівель, вони не мають жодного статусу, тому що там статус позбавлявся за навіть якісь типу, мілкі деталі і величезна кількість будівель була викреслена, як я й казала, в 2010-х роках з реєстру пам'яток. І ось ми маємо велику кількість будинків, які не є пам'ятками і які не вводять і не реєструють як нововиявлені пам'ятки. І плюс ми досі не маємо онлайн-реєстру оцих пам'ятків, де можна було подивитися, яка будівля має статус, яка будівля знаходиться в процесі отримання цього статусу. Тому це абсолютно хаотичне питання.
яке стосується в Києві, яка будівля, наскільки є історичною і наскільки є пам'яткою. На жаль, цим ніхто не займається фактично, і тому оцей абсолютний хаос, він дозволяє недобросовісним забудовникам робити те, що зробили вчора на Ярославській. Дякую вам, пані Катерино. Глядачам нагадаю, що з нами була на зв'язку Катерина Будко, голова громадської ради при НАЗК, голова Всеукраїнського об'єднання «Автомайдан».